Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо. Ось на цій лавці мешканці Винник змушені чекати маршрутку. Окрім того, над лавкою дірявий дах і в грозу ніде сховатись. Люди втомились від незручностей, тому вони звернулись до народного контролю. Зупинка на вулиці Васюка розташована напроти військового госпіталю. Автобуси тут чекають як і здорові мешканці, так і пацієнти. Маю багато людей таких з костилями, з всячими. Важко, в поганому стані, дуже в поганому стані. Окрім незручності, ріже око також і зовнішній вигляд зупинки. Ну, естетичне сприйняття, воно є таке невдало. Тобто можна було б пофарбувати, можна було б дах нормальний зробити, ну, лавочки можна було б зробити. Зупинка, по-перше, не є зроблена нормально для людей. І, по-друге, бардак самошечий. Чекати транспорт в таких умовах неприпустимо, переконаний депутат Винниківської міськради Володимир Почаєвець. Каже, вже працює над вирішенням проблеми. Ми вже підготували відповідне депутатське звернення, щоб в найкоротший термін відреагувати і облаштувати дану зупинку до відповідних норм і привести, навести благоустрій довкола даного об'єкту. Очільник Винник погоджується, що зупинку треба облаштувати, та лише розводить руками. Каже, про це гальмують юридичні питання. Один з підприємців свого часу отримав в оренду оці приміщення, які на зупинці, і на сьогоднішній день його документи знаходяться в раді. Якогось кінцевого рішення по цій зупинці і по цій території насправді немає. Мер додає, шукатимуть вихід із ситуації. Як тільки ми знайдемо якийсь вихід, так, юридичний правильний, спроможний вихід, відповідно, тоді включимо цей об'єкт в реконструкцію. А коли це може бути? Ну, я сподіваюся так, що в будь-якому випадку ми можемо говорити лише про наступний рік. Ми проконтролюємо, аби справи із гори зупинку все-таки вирішили. Уляна Бойчук, Сергій Маніфасов, Народний контроль. Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.